пишуться не тільки містом Києвом, але й всією Україною. Дуже дякуємо, що ви приєднуєтеся до цієї міжнародної ініціативи. Дякую вам. Щиро вам дякую. Дякуємо. Дійсно, кожен з нас хоче, щоб добро і мир було і в нашому домі, і в нашому місті, і в нашій країні. Але, на жаль, сьогодні такі складні часи. Дуже складні часи, коли протистояння на сході України, коли є зацікавленість в тому, щоб Україна не відбулась як держава. Є зацікавлені сили, які роблять все для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Я дуже вдячний тим героям, хто продовжує захищати незалежність нашої країни і на Сході, і виконує свій професійний обов'язок кожен день. Я хотів би вас проінформувати. Дуже така неприємна історія. Ще один киянин загинув на сході України. Олег Габорак пішов добровольцем. Йому було 18 років. І декілька днів тому він загинув, захищаючи незалежність нашої країни на сході. У мене будь ласка, давайте вшануємо пам'ять загиблих героїв, на тих, хто захищає незалежність нашої країни. Хвилина мовчання. Дякую вам. І впевнений в тому, що вогонь зі флема зможе принести добро, світло і добре відчуття. Ми сподіваємося, що в наступному році ми зможемо і ми зробимо все для того, щоб Україна відбулася, країна, яка зробила реформи, зробила зміни. І економічний успіх країни – це дуже важливо. І від нас також багато залежить, тому що від Києва залежить все, всі процеси починаються з Києва. І в тому і дуже важливо, реформи повинні початись, вони вже почалися, ми повинні їх довести і показувати приклад іншим регіонам. Хочу також, шановні депутати, вас проінформувати перед тим, як перейти до початку роботи нашої сесії. Хотів виразити вдячність Національному заслуженому академічному народному хору імені Григорія Вірьовки за те, що вони надали оригінальні записи права на використання гімну України в їхньому виконанні на засіданні Київради. Зараз в залі присутньо 101 депутат, кворум є. Оголошую пленарне засідання першої сесії Київради 8-го скликання відкритим. Пропоную виконати державний гімн України.
Шановні колеги, у нас залишилось декілька засідань до закінчення, до кінця цього року, і сьогодні пропоную всім нам зосередитись і працювати конструктивно. У нас декілька важливих питань. Зокрема, і внесення до змін до бюджету столиці на 15-й рік, деякі земельні питання. Хочу наголосити, сподіваємось, що сьогодні ми зможемо ухвалити рішення, яке допоможе реалізувати нарешті-решт всі питання та виділити землю родинам загиблих в АТО, киянам та тяжко пораненим героям. Ми вже багато в цьому році на цю тему говорили, і вже я впевнений в тому, що рішення нам потрібно приймати, тому що рішення про виділення землі Київрада ухвалила вже давно, а ми ніяк не можемо погодити детальний план території селища Биковня. Це знаходиться в Деснянському районі. Бо під час його громадського обговорення виникли деякі спірні питання. Тому, щоб врахувати громадські інтереси в дальнішому плані, в детальному плані території, давайте утворимо погоджену комісію, яка зможе ухвалити рішення, щоб не було ніяких сумнівів, що вона може приймати рішення не в інтересах громади, наполовину скласти комісію з представниками громадськості. Ця комісія повинна двохтижневий термін з моменту затвердження персонального складу розглянути всі спірні питання, які у нас виникли під час громадського обговорення детального плану території селища Биковня та прийняти всі рішення щодо усіх пропозицій, які можуть бути. Це треба зробити, щоб нарешті-решт поставити крапку в цьому питанні. Ще хотів зробити акцент, дуже важливо зараз, залишилось 2 тижні до кінця року, і один із ключових питань, які нам потрібно тут, в цій залі ухвалити, і ми також сподіваємося, що державний бюджет також буде ухвалено з включенням інтересів Києва, тому що ми розуміємо, що Київ є візитівкою України, і всі речі, які відбуваються по країні, починаються з Києва. Нам потрібно показувати лейтмотив, і ми всі розуміємо, що без бюджету буде тяжко нам і реалізувати всі проекти, всі інфраструктурні проекти реалізовувати, робити, вкласти асфальт, робити ремонти, під'їзди, ліфти, доплати мешканцям Києва, соціальні доплати, тобто питань дуже багато. Парламент збирається ухвалити державний бюджет на наступний рік, і в Києві, і в ньому, і для Києва в ньому закладена, м'яко так сказати, можна, безпрецедентна дискредитація і дискримінація одночасно. Тому що, іншими словами, цього називати неможливо. Столицю позбавляють грошей, які заробляють кияни. Мало того, що всі наші звернення до того, щоб змінити дискримінаційну норму, де у киян вилучають 60% ПДФО, і нам залишається тільки 40%, нам не повертають борг з державного бюджету субвенцію в 1,9 мільярда гривень. В той час, як на компенсацію пільгового проїзду в комунальному транспорті столиці потрібно 580 мільйонів гривень, хочу зазначити, що в держбюджеті передбачена компенсація тільки 269 мільйонів. Це вдвічі менше. І ще раз хочу звернути вашу увагу, це ще не все. Зменшення надходження до бюджету столиці зменшить надходження до бюджету столиці на 1,7 мільярда гривень новий подарунок від уряду.
Кабмін пропонує скоротити кількість груп платників єдиного податку з 4 до 3 та вилучити з цієї системи оподаткування юридичних осіб. Крім цього, зміни до Бюджетного кодексу України пропонується здійснювати розподіл єдиного податку між місцевим та державним бюджетом на території міста Києва в пропорції місцевий бюджет 40%, державний 60%. Ще раз хочу знаєте, велике обурення, тому що я не знаю, чим так завинив Київ, що його позбавляють коштів на забезпечення життєдіяльності міста. Але така норма, хочу ще раз підкреслити, суперечить 142 статті Конституції, статті 10 Податкового кодексу. І суперечить взагалі будь-якій логіці. Я такими діями, якщо вони будуть проголосовані, нас намагають загнати без грошей і занепад. Тому я ще раз хочу звернутися до представників політичних сил, які тут знаходяться, фракції, яких є в парламенті. Це дуже серйозне і надважливе питання. Я хочу до вас звернутися, будь ласка, обговоріть з вашими колегами, народними депутатами, за такі фінансові ноу-хау, що стосується міста Києва, не можна голосувати. Нам потрібно забезпечити столицю. Нам потрібно забезпечити киян. Нам потрібно будувати дороги, дитячі садки, школи, відновлювати інфраструктуру нашого міста. І хочу підкреслити, саме це обіцяв кожен з вас, коли виступав перед виборцями, коли вас вибирали. І давайте всі разом доб'ємось спільними зусиллями справедливості для Києва. І я сподіваюся на вашу підтримку і також на ваш персональний контакт з депутатами Верховної Ради, представниками ваших політичних сил в вирішенні цього питання, вкрай важливих питань для столиці. Дякую за увагу, але зараз переходимо до питань, які... перед тим, як перейти до питань, я хотів би зараз привітати в першу чергу депутатів, які не так давно відсвяткували свої дні народження. Це Кисельов Ігор Петрович, 2 грудня. Бондаренко Володимир Дмитрович, 4 грудня. Шарій Володимир Васильович, 6 грудня. Ярошенко Роман Валерійович, 11. Сандалова Ганна Олександрівна, 11 грудня. І Тисленко Павло Петрович, 14 грудня відсвяткував свій день народження. Від нас всіх хочу побажати в першу чергу здоров'я, миру, особистого щастя, наснаги в ваших справах, на благо нашого міста і на благо киян. Перед тим, як перейти до порядку денного, я ще раз хочу вам нагадати наступне, відповідно до частини 9 статті 25 регламенту Київради, проекти рішень та інші матеріали до розгляду на пленарному засіданні Київради надсилаються на електронну пошту депутатів, розміщуються на офіційному сайті Київради та за письмовою згодою депутата Київради надаються йому в паперевому вигляді. Оскільки до секретаріату не надходило заявок про надання паперових матеріалів, можна зробити висновок, що в подальшому ми в своїй роботі будемо використовувати електронну версію документів. Шановні депутати, пропоную перейти до розгляду порядку денного. До нього внесено питання щодо опрацювання відповідно регламенту Київради та рекомендацій засідання президії Київської міської ради, що відбулося 4 грудня 2015 року. У порядку денному запропоновано до розгляду 34 питання, з них 7 загальних питань,
6 питань власності, 20 питань землекористування та містобудування, одне питання в розділі «Різне». Пропоную прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. Чому у мене не працює? Ні, у мене не працює. У мене монітор не працює. За 103, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до наповнення порядку денного. Нагадую, що відповідно до пункту 4 статті 27 Регламенту Київради, в випадку внесення до порядку денного невідкладних питань, проекти рішень мають бути оформлені, попередньо опрацьовані відповідно до вимог цього регламенту, а невідкладність їх розгляду повинна бути письмово обґрунтована суб'єктом їх подання. Шановні колеги, пропозиції наповнення порядку денного невідкладними питаннями. Бачу, вже записано. Бондаренко Володимир Дмитрович, ви у «Батьківщина», будь ласка, включіть мікрофон. Дякую. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Вчора на фракції ми отримали звернення одне, і ви його отримали, наскільки я розумію, це звернення студентського товариства через профспілку від студентів та викладачів Інституту імені Бойчука. При розгляді цього питання є прохання надати слово представникам цього трудового колективу. От братчик Євген, він готовий доповісти за 3 хвилини ситуацію, яка там склалася. Це дуже важливо, щоб ми розглянули це питання з їх участю. От розділ власність, там є 4-й пункт. Дякую. Дякую за пропозицію. Ставимо на голосування. Ставимо на голосування вашу пропозицію. Прошу визначатись, будь ласка. Голосуємо, будь ласка. Ставимо на голосування. Визначаємось. Монітор не працює. За 99, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Странніков, «Солідарність», будь ласка. Дякую. Шановний Віталій Володимирович, ну, власне кажучи, продовжуючи ваші тези щодо спілкування з урядом в плані прийняття місцевого та державного бюджету, хотілося б ще раз наголосити, що не лише податок на доходи фізичних осіб зараз стає предметом такої жорсткої достатньо суперечки Київської міської громади з урядом і Верховною Радою, але ще й єдиний податок. Якщо ті зміни до бюджетного і податкового кодексів будуть прийняті, то фактично ми не дорахуємося 1,7 мільярда єдиного податку, який є місцевим податком. Тому у зв'язку з цим вчора бюджетна комісія, розглядаючи це питання, ухвалила одностайне рішення сьогодні просити Київраду ухвалити звернення до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів, і ще і з приводу неголосування за ці дискримінаційні норми з приводу єдиного податку. Я просив би включити цей проект рішення до порядку денного, оскільки це демонструє наш... Ставимо на голосування. Ставимо дану пропозицію на голосування. Прошу визначатись. Шановні... Голосуємо. Зараз прокоментую. За 87, проти 0, утрималось 1, рішення прийнято. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що зараз ми не обговорюємо проекти рішень, а тільки голосуємо за включення чи не включення. Всі зауваження, пропозиції, альтернативні якісь думки зможете висловити під час обговорення цього проекту рішення по суті. Тому зараз ми голосуємо за включення чи не включення цього проекту рішення до порядку денного. При розгляді розглядаємо детальніше. Дякую. Олександр Григорійович Міщенко, «Солідарність», будь ласка. Вибачте, будь ласка, Странніков. Андрій, продовжуйте, будь ласка. Так, я перепрошую, ще є 3 проекти рішення, які були погоджені, в тому числі погоджувальною радою.
пройшли всі необхідні процедури. Це проєкт рішення про місцеві зовнішні запозичення, необхідність і невідкладність аргументується тим, що нам потрібно закривати вже це питання перепакування з місцевого боргу в державний, тому сьогодні нам необхідно ухвалити рішення про місцеві зовнішні запозичення. Ми це питання розглядали комісією, погодили і на Погоджувальній раді домовилися, що ми його сьогодні внесемо до порядку денного. Просив би підтримати. Ставлю це питання на голосування. Прошу визначатись. За 105, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Странніков продовжує. Шановні колеги, і оскільки у нас з 1 січня починає діяти програмно-цільовий метод, то фінансування деяких видатків, враховуючи, наприклад, такі видатки, як фінансування громадських приймалень депутатів і наказів виборців, вони не зможуть бути здійснені без прийняття окремої програми. Власне кажучи, це теж питання обговорювалося на Погоджувальній раді. Воно пройшло відповідні погодження, завізовано юридичною службою, пройшло бюджетну комісію. Прохання сьогодні його розглянути, тому що перед прийняттям бюджету ми повинні затвердити цю програму. Прошу підтримати. Ставлю це питання на голосування. Будь ласка, прошу визначатись. За 96, проти 0, утрималось 3, рішення прийнято. І Андрій Миколаївич Странніков продовжує. Останнє. І останнє. Оскільки це пов'язано з нашим другим голосуванням, яке має відбутися не пізніше 22 грудня по зовнішньому боргу, є пропозиція в наше рішення, яке ми голосували 3 грудня про прийняття до розгляду бюджету та програми, внести одну невеличку правку, буквально два слова, для того, щоб ми мали можливість зібратися не 24, а 22 грудня, внести дві літери буквально, тобто замінити слова і цифри 24 грудня словами і цифрами до 24 грудня, що дасть нам можливість збиратися, розглядати, в тому числі і бюджет, і 22, і 23, і 24. Тобто прохання підтримати, це теж погоджено на Погоджувальній раді. Дякую. Ставимо це питання на голосування. Будь ласка, визначаємось. За 105, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Олександр Георгійович Міщенко, включіть мікрофон. Олександр Міщенко, «Солідарність». Шановний Віталій Володимирович, шановні колеги, прошу внести як невідкладне проект рішення про утворення погоджувальної комісії з вирішення спірних питань, які виникли під час громадського обговорення детального плану території селища Биковня у Деснянському районі міста Києва. Всі колеги, знаєте, це дуже невідкладне питання, так що прошу підтримати. Дякую. Прошу визначатись, ставимо на голосування. За 102, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Депутат Макарів, «Самопоміч», будь ласка. Шановні колеги, включіть мікрофон, будь ласка. Шановні колеги, ні, вас не чути. Може бути чи ні, так. Шановні колеги, відповідно до пункту 2 частини 1 статті 26, статті 48 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 8 Регламенту Київської міської ради, а також враховуючи протокольне доручення номер 1 пленарного засідання Київської міської ради від 8.12.2015 року, прошу внести до
порядку денного питання про створення тимчасової контрольної комісії Київської міської ради з питань перевірки виникнення заборгованості за лізинговими контрактами, укладеними між комунальним підприємством «Київський метрополітен» та товариством з обмеженою відповідальністю «Укррослізинг». Питання обговорювалось на засіданні Прошу визначатись за дану пропозицію, ставлю на голосування. Будь ласка. За 110, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Депутат Бондарчук, ВО «Свобода», будь ласка, включіть мікрофон. Олег Бондарчук, фракція «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу включити до порядку денного три питання, які пройшли через комісію з питань законності, правопорядку та запобігання корупції, які є невідкладними і на погоджувальній раді обговорювалися з приводу включення до порядку денного. Є висновки управління правового забезпечення, а також знаходяться в організаційному та управлінні організаційного та документального забезпечення. Це проект рішення про затвердження списку присяжних Печерського районного суду міста Києва, про внесення змін про затвердження списку присяжних... Пане Олеже, я перепрошую, мусимо голосувати окремо. Тому... Так. Перше – це про затвердження списку присяжних Печерського районного суду міста Києва. Ставлю дану пропозицію на голосування. Прошу визначатись. За 107, проти 0, утримався 1, рішення прийнято. Продовжуйте, будь ласка. Можна, в мене ще другий є? Продовжуйте, будь ласка. Так, дякую. Про затвердження, другий проект рішення про затвердження списку присяжних Шевченківського районного суду міста Києва шляхом внесення змін до рішення Київської міської ради від 8.10.2015 року. Ставимо це на пропозицію на голосування. Прошу визначатись. За 107, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Продовжити. І також третє рішення про затвердження списку народних засідателів Святошинського районного суду міста Києва шляхом внесення змін до рішення Київської міської ради від 9.12.2014 року. Дякую. Ставлю пропозицію на голосування. Визначаємось. За 109, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступний депутат Балицька, «Самопоміч». Будь ласка, включіть мікрофон. Доброго дня, колеги. Балицька, «Самопоміч». Прошу включити до порядку денного проект рішення про відмову товариства з обмеженою відповідальністю «Пателі Лізинг» у поновленні договору оренди земельної ділянки для будівництва житлово-офісного комплексу з будованими приміщеннями громадського харчування та підземним паркінгом на вулиці Ніжний Вал, 27-29 у Подільському районі міста Києва. Строк договору оренди цієї земельної ділянки сплив 14 грудня 2015 року. Дякую. Ставлю пропозицію на голосування. Прошу визначатись. За 100, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Ярослав Діденко, «Солідарність», будь ласка. Дякую. Ярослав Діденко, «Печерська «Солідарність». У мене прохання додати до порядку денного питання, яке розглядалось земельною комісією минулого скликання стосовно скандального, всім киянам відомого, Печерського бастіону на вулиці Квітзе-Ольшанській. Дві земельні ділянки, які наші попередники в лапках, легендарна Київрада минулого скликання, віддала Українському фонду розвитку регіонів і віддала позаминула, я вибачаюсь, да, і інноваційні будівельні компанії. У 2006 році
пану Вайцеховському. Питання розглядалось, але, на жаль, було мною пропущено земельна комісія, засідання, що там приймалось, не знаю. Але мешканці прийшли і зустріли нас біля входу до Київради. Тому прошу включити до порядку денного. Ярослав, є зауваження від секретаря Київради? Немає зауважень по суті цих проєктів рішення, але чи погоджені вони відповідним чином? Бо немає в нас обґрунтування необхідності, не обговорювали на погоджувальній раді. Прошу прокоментувати голову комісії. Шановний головуючий, громада дійсно приходила на комісію. У нас є домовленість щодо ці два питання будуть винесені в середу, яка буде, і після на комісію, після розглядання ми дуже поставимо її в порядок денний. Тоді, будь ласка, поясніть, будь ласка, коли це питання буде пройдено, всі процедурні питання через комісію, тоді ми зможемо виносити в зал відносно регламенту Київради. Тетяна Івановна Мєліхова, ви «Батьківщина», будь ласка. Дякую. Шановні колеги, за погодженням на погоджувальній раді, як невідкладне питання, прошу вставити до порядку денного питання щодо розірвання договору оренди земельної ділянки від 14.08.2007 року, номер 85-6-00341, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю Київське будівельне підприємство номер 3 на підставі рішення Київради від 25.01.2007 року, номер 51/712. Невідкладність викликана тим, що ця земельна ділянка межує з Крістерової гіркою, це зона відпочинку киян, для того, щоб унеможливити в подальшому будівництво і збурення киян. Прошу підтримати. Дякую. Ставлю питання на голосування. Прошу визначатись. За 52, проти 0, утрималося 1, рішення не прийнято. Ганна Старостенко, Мєліхова Тетяна Івановна, включіть мікрофон, продовжуй. Алло, дякую. Шановні колеги, ще одне питання, яке узгоджене на погоджувальній раді. Теж як невідкладне, тому що земельна ділянка, яка зараз буде запропонована щодо розірвання договору оренди, це якраз та земельна ділянка, на якій розташована, це фактично прибудинкова територія двох будинків, і на неї розташований і дитячий, і спортивний майданчик. Питання про розірвання договору оренди земельної ділянки від 1.08.2006 року, номер 79-6-00-436, укладеного між Київрадою та товариством концерн «Київпідземшляхбуд» на підставі рішення Київради від 14.07.2005 року, номер 784/33-59. Прошу підтримати. Дякую. Ставимо на голосування. Будь ласка, визначайтесь. За 54, проти 0, утримався 1, рішення не прийнято. Ганна Старостенко, «Солідарність», будь ласка, включіть мікрофон. Шановні колеги, вашій увазі пропоную два проекти рішення внести як невідкладні. Це рішення, які були підготовлені ще в минулій каденції, і вони прийшли перепогодження уже в нових комісіях з новим складом. Перше рішення – це про створення комунального закладу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Козак». І друге – про внесення змін до рішення Київської міської ради від 31 березня 2011 року номер 100/5487 про програму приватизації комунального майна територіальної громади міста Києва. Надзвичайно важливо прийняти ці рішення.
рішення до кінця року для того, щоб ми могли бюджетувати нові комунальні заклади і виключити з програми приватизацію частину нашого дитячого музичного театру. Буду вдячна за підтримку. Дякую. Ставлю пропозицію на голосування. Прошу визначатись. Голосуємо. За 88, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ганна Старостенко, продовжуйте, будь ласка. Зразу у промові назвала два проекти рішення. Прохання підтримати друге про внесення змін до програми приватизації. Дякую. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 69, проти 0, утрималось 11, рішення прийнято. Манулінко, Самопоміч, будь ласка. Включіть мікрофон. Помилково. Борозанець, Самопоміч, будь ласка. Шановні колеги, у нас у Різному є питання інформації начальника міліції Терещука, якого вже звільнили, а також заступника прокурора по цьому питанню. Просять виступити з трибуни мати постраждалого, адвокат і голова спілки ветеранів АТО міста Києва. Прошу їм надати слово. Ми з задоволенням зможемо надати слово при розгляді цього питання. Ставимо на голосування. Дану пропозицію ставимо на голосування. Прошу визначатись. За 104, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Володимир Володимирович, будь ласка. Шановні колеги, шановний пане голово, є прохання поставити на голосування включення до порядку денного проект рішення про врегулювання питань використання земельної ділянки по вулиці Нижній Вал 27-29 в Подільському районі міста Києва. Він також пройшов всю процедуру, готовий згідно регламенту. Є, стосується тієї самої теми, який вже в нас є в порядку денному, проект рішення за поданням пані Балицької. Я впевнений, що ми знайдемо компроміс і приймемо таке рішення, яке буде на користь Київської міської громади. Прошу підтримати і включити його до порядку денного. Прошу міського голову поставити на голосування питання щодо включення цього проекту рішення. Ставлю на голосування щодо включення даного проекту рішення. Прошу визначатись. За 102, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Депутат Сандалова, Самопоміч, будь ласка, включіть мікрофон. Помилково. Чи помилково там було? Артеменко, Солідарність, будь ласка. Харченко, будь ласка, включіть мікрофон. Харченко, фракція «Солідарність». Шановні колеги, як ініціатор питання розгляду звіту по кримінальній справі вбивства Артема Приходька, прошу перенести це питання, тим більше, що є мати і є адвокат її, як потерпілої, визнаної в кримінальній справі, перенести з останнього на перше і надати їй слово. І, до речі, я знаю, я сьогодні з 9 ранку визвонюю прокуратуру. Жахлива практика. Прокурор уже четвертий раз
з минулого скликання до нас не з'являється. Я хочу звернутися через ефір до прокурора, виконуючого обов'язки Валендюка, що якщо він буде ігнорувати представників київської громади, то, напевно, ми, як депутати, повинні ставити питання про заміну прокурора, який взагалі не ходить до нас на звернення. Жодного разу в минулому каденції він не був. І з питання вбивства киянина, учасника АТО, ні він, ні Харлов Олександр Олександрович, працівник прокуратури, на якого він розписав, сьогодні не з'явились. Прошу перенести питання. Ставлю на голосування дану пропозицію. Прошу визначатись. Ставлю на голосування, будь ласка. За 106, проти 0, утрималось. Ну, рішення прийнято. Так, я бачу більш на виступ записи, більш депутатів не записалось на виступ. Пропоную прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Ставлю на голосування. За 102, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Зараз переходимо до розгляду питань про підтримку депутатських запитів органам та посадовим особам. Доповідає секретар Київради Володимир Володимирович Прокопів. Будь ласка. Шановні депутати, тішуся вже великою кількістю депутатських запитів, які надійшли до секретаріату Київської міської ради. З вашого дозволу зачитаю депутатські запити органам та посадовим особам, внесені депутатом Київської міської ради та підтримані на пленарному засіданні Київської міської ради 17.12. Автор запиту Міщенко Олександр Григорович Київському міському голові щодо надання доручення КП «Київміськсвітло» про взяття на облік мереж зовнішнього освітлення, які не мають балансоутримувача. Також Негрич Микола Михайлович, голові Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Шкуро Максиму щодо надання кімнати для проживання в гуртожитку Німцовій ОІ, працівник КП «Батиївське». Наступний Негрича Миколи Михайловича, Київському міському голові, щодо необхідності технічного обстеження будинку 7Б на вулиці Кудряшова в Солом'янському районі. Наступний Негрич Микола Михайлович, голові правління ПАТ «Київхліб» Череді, щодо встановлення мафії з продажу соціального хліба ПАТ «Київхліб» на вулиці Кудряшова та вулиці Липській в Солом'янському районі. Наступний від Ясинського Георгія Ігоровича, директору КП «Київдорсервіс» Чернію, щодо виконання робіт у 2016 році і встановлення технічних засобів регулювання дорожнього руху в Святошинському районі. А також від депутата Башлакова, директору департаменту промисловості та розвитку підприємництва Кузьменку, щодо надання інформації з приводу запланованих змін у функціонуванні КП «Бесарабський ринок». Від депутата Картавого, голові Київської міської державної адміністрації та ТВО голови Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації щодо надання інформації стосовно проведення робіт в дворі будинків 5 та 3 по вулиці Кіото. Наступний від депутата Михайленка, генеральному директору ПАТ «Київенерго» Фоменко щодо взяття на облік лічильників на централізоване опалення. Наступний щодо взяття пана Михайленка Київському міському голові щодо взяття на облік лічильників на централізоване опалення.
Наступний пана Михайленка, директора комунального підприємства «Спецжитлофонд» щодо відбудови Стрітинської церкви. Наступний пана Михайленка, голові постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Страннікову щодо відбудови Стрітинської церкви. Наступний того ж депутата пану Поворознику на ту ж тему. Наступний того ж депутата пану Рєпіку на ту ж тему. Наступний запит пана Богдана Бенюка Київському міському голові щодо передбачення в бюджеті міста Києва на 2016 рік коштів у сумі 1,5 мільйона гривень на проєктні та ремонтно-реставраційні роботи фасаду приміщення на вулиці Хрещатик, 52. Наступний директору департаменту земельних ресурсів КМДА Поліщуку Олександру Григоровичу від пана Олега Чернецького щодо надання кадастрового номеру земельній ділянці по вулиці Янтарна, 6. Наступний від Олега Чернецького пану Новицькому Дмитру Юрійовичу, директору департаменту житлово-комунальної інфраструктури щодо облаштування належних житлово-комунальних умов мешканців селища Жовтневе. Наступний пану Валендюку від пана Чернецького щодо стану досудового розслідування в кримінальному провадженні номер 42.01.41.00.8.00.237 від 18.11.2014 року. Наступний запит від пана Кузика, голови Київської міської державної адміністрації, ТВО голови Деснянської районної адміністрації, а також прокурору Деснянського району щодо належного стану парку Кіото. Наступний Київському міському голові пану Кличку від пана Гончарова щодо вжиття термінових заходів по благоустрою та відновленню екологічного та санітарно-епідеміологічного стану мікрорайону приватної житлової забудови Осокорків в Дарницькому районі міста Києва. Наступний від пана Гусовського до Київського міського голови Кличка Віталія Володимировича щодо оформлення трудових правовідносин з керівниками підприємств, установ, організацій комунальної форми власності. Наступний від пана Гусовського до пана Кличка щодо інвентаризації спортивних майданчиків в місті Києві. Наступний від пана Лобана до голови Державної фінансової інспекції України Гаврилової щодо здійснення державного фінансового аудиту виконання міських цільових програм «Турбота на зустріч киянам» на 2011-2015 роки та «Здоров'я киян» на 2012-2016 роки. Наступний від пана Таранова до директора департаменту міського благоустрою та збереження природнього середовища Білоцерковця та голови Солом'янської районної міста Києва державної адміністрації Шкуро щодо надання інформації про заходи з реконструкції та облаштування Солом'янського ландшафтного лісопарку. Наступний від пана Таранова до пана Поліщука і пана Білоцерковця щодо надання інформації про заходи з благоустрою та озеленення зеленої ділянки між вулицями Івана Полюя та Бориса Гаріна. Наступний від пана Таранова до директора департаменту міського благоустрою Білоцерківця і директора КП «Реклама» пані Гончаровій щодо надання інформації про заходи боротьби з незаконною рекламою. Наступний депутатський запит від депутата Шлопака Олега Васильовича, директора департаменту охорони здоров'я виконавчого органу Київської міської ради Донченко щодо надання інформації стосовно кількості викликів для надання медичної допомоги та вартості викликів відповідно до надання медичної допомоги за поточний рік. Наступний запит від пані Шлопак Київському міському голові Кличку щодо унеможливлення перейменування вулиці Кіквідзе без врахування думки жителів Печерського району міста Києва. Наступний запит Шлопак директору департаменту соціальної політики Крикунову щодо надання інформації стосовно загальної суми
компенсації витрат на дороговартісне лікування, наданих учасникам АТО. Наступний запит від Шлапак до директора Департаменту охорони здоров'я Донченко щодо надання інформації стосовно виконання імунізації проти поліоміеліту в закладах освіти міста Києва. Наступний запит депутата Борозенця київському міському голові пану Кличку, директору КП «Київреклама» пані Гончаровій, начальнику КП «Київський метрополітен» Брагінському щодо надання інформації щодо розміщення реклами в київському метрополітені. Наступний запит пані Сандалової, пану Білоцерковцю, а також генеральному директору КП «Плесо» пану Пікалову щодо забезпечення охорони водних об'єктів міста Києва. Наступний від депутата Сагайдака київському міському голові щодо виділення фінансування на завершення будівництва загальноосвітнього навчального закладу за адресою вулиця Рахманінова, 47. Наступний від пана Сагайдака київському міському голові Кличку Віталію Володимировичу щодо виділення фінансування на реконструкцію дитячого навчального закладу на вулиці Бахмацькій, 35. Наступний запит від пана Сагайдака київському міському голові пану Кличку щодо встановлення світлофорів на вулиці Булаховського, 40 та на перетині вулиць Генерала Наумова і Підлісної. Наступний запит від пана Сагайдака київському міському голові щодо виключення паркувального майданчика за адресою Велика Кільцева напроти ринку Шлях та будинків 52-58/2 на вулиці Зодчих 52-54 з переліку паркувальних майданчиків, затвердженого рішенням Київської міської ради від 02.07.2015 номер 667/15/31. Наступний запит пана Сагайдака київському міському голові щодо будівництва транспортної розв'язки, яка з'єднає вулиці Булаховського та Чорнобильську. Наступний голові постійної комісії пану Страннікову від депутата Михайленка щодо виділення коштів на план зонування окремих частин міста Києва. Наступний колективний депутатський запит від депутатів Михайленко, Костенко, Некорак і Приходько до пана Страннікова щодо передбачення коштів на фінансування заходів для облаштування парку відпочинку в урочищі Наталка. Далі маємо запит депутата Васильчука пану Поліщуку щодо користування земельними ділянками членами об'єднаного кооперативу по будівництву та експлуатації колективних автостоянок «Дніпровський». Наступне від депутата Васильчука директору департаменту освіти і науки, молоді та спорту виконавчого органу Київської міської ради Фіданян щодо надання інформації про заходи в реконструкції фізкультурно-оздоровчого комплексу на вулиці Райдужній, 33А в Дніпровському районі міста Києва. Далі директору департаменту культури пані Поповій від депутата Березницької щодо проведення попередньої перевірки відношення будівель, на стінах яких планується створювати арт-об'єкти до пам'яток архітектури. Далі київському міському голові Кличку Віталію Володимировичу, а також директору департаменту комунальної власності Гудзю від депутата Пинзеник щодо готовності комунальних підприємств до зимового періоду 2015-2016 років. Наступний директору департаменту міського благоустрою Білоцерковцю, а також директору КП «Київдорсервіс» Чорнію від депутата Осадчук щодо заборони проїзду та паркування автомобілів в парку культури та відпочинку «Міський сад». Наступний директору департаменту освіти і науки Фіданян, а також директору департаменту транспортної інфраструктури Козловському щодо надання інформації про порядок організації та проведення масових спортивних і культурних заходів, які потребують перекриття руху транспорту від пана Стрижова. Наступний київському міському голові Кличку щодо заборони будівництва прибудови до несучої торцевої стіни будинку 15Б
наболівалі Перова в Дніпровському районі міста Києва від пані Овраменко. Наступний пану Кличку щодо прочищення зливної каналізації біля другого під'їзду будинку номер 61 на вулиці Райдужній в Дніпровському районі міста Києва від депутата Овраменко. Наступний запит від пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо приватизації квартири номер 3/29 в будинку номер 15В на бульварі Перова в Дніпровському районі міста Києва, в якій проживає громадянин Семеляк. Наступний запит від пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо неякісного та незавершеного ремонту у будинку номер 3Б на вулиці Райдужній в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит від пані Овраменко Київському міському голові щодо виділення коштів на завершення розпочатих ремонтних робіт сходових клітин та заміни ліфтового обладнання в будинку номер 19 на вулиці Райдужній в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо прочищення зливоприймальних мереж між будинками 9В та будинками 9 на бульварі Перова в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит від пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо упорядкування даху у будинку номер 9 по бульвару Перова в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит пані Овраменко голови Київської міської державної адміністрації Кличку щодо відкриття в житловому масиві Райдужний Дніпровського району міста Києва для надання соціально-побутових послуг місцевому населенню необхідної кількості будинків побуту. Наступний запит пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо заміни старих вхідних дверей у під'їзді номер 3 будинку номер 5 по бульвару Перова в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо капітального ремонту труб гарячого водопостачання в будинку номер 11В по бульвару Перова в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо необхідності проведення капітального ремонту в середній школі номер 265 за адресою місто Київ, вулиця Райдужна, 53. Наступний запит пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо ремонту зовнішньої огорожі та встановлення внутрішньої на прибудинковій території будинку номер 3 на бульварі Перова в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит пані Овраменко Київському міському голові Кличку щодо ремонту покрівлі в будинку номер 33 на вулиці Райдужній в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит пану Кличку від пані Овраменко щодо ремонту дитячого майданчика біля будинку номер 37 по вулиці Райдужній в Дніпровському районі міста Києва. Наступний запит пані Овраменко до Київського міського голови Кличка щодо встановлення газового лічильника у квартирі громадянки Ковтуненко, яка проживає за адресою місто Київ, бульвар Перова, 23, квартира 85. Колеги, далі депутатський запит пана Діденка Київському міському голові Кличку, а також голові Печерської РДА Мартинчуку щодо приведення в належний стан паркану на незавершеному будівництві біля дитячого садочка номер 731 на бульварі Лесі Українки, 21В. Наступний запит пана Діденка Київському міському голові Кличку, а також голові Печерської РДА Мартинчуку щодо нагальної необхідності знесення МАФів біля будинку номер 6 по вулиці Кутузова. Наступний запит пана Діденка, пану Кличку і пану Мартинчуку щодо необхідності проведення капітального ремонту теплопункту на прилеглих теплотрасах біля будинку номер 6 на вулиці Кутузова. Наступний запит пана Москаля Київському міському голові Кличку щодо відновлення гарячого водопостачання. Наступний запит пана Шаповала, пану Валендюку Олегу Сергійовичу, а також Київському міському голові Кличку щодо проведення перевірки викладених фактів вжиття заходів реагування та вжиття заходів до винесення на сесію Київської міської ради проекту рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного між Київською міською радою та ТОВ «Дізбуд».
Наступний запит від пана Шаповала до Департаменту освіти і науки щодо надання повної та достовірної інформації. Проведення ремонтних робіт в приміщенні дитячого садка. Наступний запит від пана Шаповала генеральному директору ТОВ «Євро-реконструкція» Сендлеру Володимиру Юрійовичу щодо видання повної та достовірної інформації щодо встановлення лічильників. Наступний запит пана Шаповала до управління бюджетного планування інвестиційної діяльності та реалізації проєктів Мризі Сергію Станіславовичу щодо будівництва ЖК «Касіопея». Наступний запит пана Назаренка до Київського міського голови та голови Солом'янської районної в місті Києві адміністрації щодо правового режиму користування підвальним приміщенням житлових будинків в Солом'янському районі. Наступний пана Серетюка запит до Київського міського голови Кличка та голови Дарницької в місті Києві адміністрації пана Сінцова щодо нарахування заробітної плати вихователям дитячих садків, що мають групи, наповнені понад норму. Наступний запит від пана Чернецького Київському міському голові щодо сприяння вирішенні проблеми ремонту крівлі даху будинку номер 8А на вулиці Вербицького. Наступний запит від депутата Богатова до Київського міського голови Кличка щодо програми енергозбереження, спровадження механізму відшкодування частини відсотків та тіла кредиту, отриманого населенням, фізичними особами ОСББ ЖБК, на застосування енергоефективних заходів у житлових будинках міста Києва. Наступний запит від депутата Манойленка Київському міському голові Кличку щодо перевірки наявності технічної документації на житлові багатоквартирні будинки в місті Києві. Наступний запит також від пана Манойленка до Київського міського голови Кличка щодо виконання розпорядження КМДА від 10.01.14 номер 6 про безоплатне прийняття житлових будинків, службового житла, зовнішніх інженерних мереж, територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області до комунальної власності територіальної громади міста Києва. Наступний запит пані Балицької до директора департаменту економіки і інвестицій пана Паворозника щодо надання інформації з приводу пайової участі забудовників у створенні соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури в місті Києві. Шановні депутати, чи є бажаючі оголосити з голосу депутатські запити чи заяви? Так, будь ласка, з місця чи з трибуни? З місця включіть, будь ласка, мікрофон пані Овраменко. Олена Овраменко, фракція «Солідарність». Шановні колеги, до мене вже повторно звертається керівництво об'єднаного кооперативу «Дніпровський» по експлуатації колективних автостоянок. Мова йде про те, що кооператив був зареєстрований ще в 1980 року з метою задоволення соціальних потреб мешканців Дніпровського району, киян. З 2001 року кооператив подає неодноразові клопотання з питання вирішення проблем землекористування, але через корумповані чиновничі схеми питання не вирішується. Тому я прошу, згідно рішення Київської міської ради від 4 березня 2015 року, надати у короткострокову оренду земельні ділянки за адресами вулиця Райдужна, 25 та вулиця Воскресенська, 2А. Дати доручення управлінню земельних ресурсів та надати короткострокову оренду
земельні ділянки під об'єднаний кооператив Дніпровський за даними адресами. Надалі включити у план детальної території ці місця для зберігання автотранспорту мешканців Дніпровського району та надати документи, щоб мешканці Дніпровського району могли скористатися своїм правом та зберігати постійно автотранспорт на території автостоянок, які вони збудовували за рахунок власних коштів. Про вжиті заходи прошу інформувати мене та керівництво об'єднаного кооперативу згідно чинного законодавства. Дякую. Будь ласка, пан Маляревич. Звертаюся до Київського міського голови. Вчора на по вулиці Марини Розкової на пішохідному переході було збито жінку похилого віку та її онука. Прошу дати протоколь, меру прошу дати протокольне доручення КП «Київдорсервіс» розробити рішення цієї проблеми. В принципі, всі пішохідні переходи потрібно добре висвітлювати і обладнати світлофорами там, де це потрібно. Дякую. Дякую. Будь ласка, пан Павлик. Шановні колеги, своїми двома запитами би хотів привернути увагу Київського міського голови на дві проблеми. Перша, мова йде про діяльність ПАТ «Київгаз», яке в своїх повідомленнях публічних попереджає киян про те, що з 1 січня 2016 року для тисячі киян, в яким не встановлені лічильники обліку газу, які використовують газ для підігріву води та приготування їжі, будуть відключено відповідно газопостачання. Я переконаний, що такі дії монополіста виходять за рамки закону, хоча закон і декларує таке право відповідним компаніям, але разом з тим, аналізуючи діяльність «Київгазу» по встановленню лічильників, враховуючи те, що низка киян дійсно не з їхньої вини не були встановлені лічильники, я би просив, щоб міський голова вжив належних заходів та не допустив тотального порушення прав споживачів киян, які використовують газ для підігріву води та приготування їжі. І наступним запитом я хотів би звернути увагу Київського міського голову на неухильне виконання вимог нашого рішення про надання статусу скверу в Дарницькому районі біля будинку номер 12 на вулиці Вербицьку. З вересня місяця належним чином зазначене рішення реалізовано, тому я би просив міського голову вжити всіх необхідних заходів. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, пан Гончаров наступний записався. Шановний Володимир Володимирович, два запити адресовані Віталію Володимировичу Кличко і стосуються двох проблем. Перше, це квартальний комітет Заривака, який звернувся до мене стосовно створення нормальних умов існування цієї ділянки, на якій в центрі міста є на сьогоднішній день малоповерхова забудова і приватний сектор. Справа в тому, що ще в 2005 році ця ділянка площею 40 гектарів була передана товариство «Академ-клуб» для комплексної забудови відселення мешканців. Але за 10 років так і нічого не розпочато. 2 лютого 2015 року «Академ-клуб» подав заявку на те, щоб цю ділянку повернути в місто. Однак на сьогоднішній день Департамент земельних ресурсів за рік так ще й надав проєкт рішення про передачу цієї земельної ділянки в розпорядження громади. Я звертаюся до Київського міського голови стосовно надати доручення терміново повернути ділянку, щоб мешканці мали нормальні умови, тому що на сьогоднішній день не відбувається обслуговування цієї ділянки. Другий мій запит стосується будинку Ахматової 43. Також з часу будівництва цього будинку, з 2003 року, через порушення проєктної документації і через помилку, яка підтверджена експертною висновкою, не існує нормального опалення. В 14-16 градусів тепла в цьому будинку, в квартирах. Тому я прошу дати відповідне доручення департаменту ЖКІ і відновити нормальні умови існування будинку Ахматової 43. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, Артеменко. Шановний Володимир Володимирович, шановні громада, шановні депутати, Артеменко Сергій, блок Петра Порошенка, «Солідарність». У нас в Дніпровському районі на масиві Радужний за адресою Ватутіна 2А вже більше 3 років існує так називаємий адептологічний центр. Це центр лікування наркохворих людей. Він знаходиться фактично в жиловому масиві безпосередньо близькості до дитячих садочків і шкіл.
громадськість звертається вже більше 3 років про те, щоб перенести цей центр. Вже більше 3000 підписів про те, щоб його закрити. Прошу, звертаюся до Київського міського голови з проханням звернутися до відповідних органів про те, щоб відмінили ліцензію цього центру і його перенести з нашого мікромасиву Радужний. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна. Дякую. Депутатський запит заступнику Київського міського голови, голови Київської міської державної адміністрації Пантелєєву. Шановний Петро Олександровичу, дуже вдячні жителі за адресою Рамена Ролана 14 за те, що опалення таки було включено, але ж будинок досі без гарячого водопостачання. Ще більше, мабуть, понад 20 років було розпорядження Київської міської державної адміністрації про прийняття в комунальну власність міста Києва цього відомчого будинку, бувшого НВП «Сатурн». Але ж будинок знаходиться зараз практично без управління, жильці знаходяться без гарячого водопостачання. Йде процедура така, що рахунки всі заблоковані, на заблокованих заблокувала рахунки «Київенерго», є накопичені там гроші, які можна було би за допомогою втручання Київської міської державної адміністрації розблокувати і за допомогою «Київенерго» по боргам частково розрахуватися, реструктуризувати борг і людям дати гарячу воду. Я вже неоднократно писала, і також жителі зверталися на ім'я Київського міського голови. Прошу негайно втрутитися для того, щоб ми сюди в сесійну залу не приводили жильців по будинку Ромена Ролана 14. Дякую. Дякую пані Мєліховій. Будь ласка, Михайло Буділов. Михайло. Раз. Михайло Буділов. Чути мене, так? Михайло Буділов, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Мій запит сьогоднішній стосується проєкту генерального плану розвитку міста Києва до 25-го року. Відповідно до мене постійно звертаються люди, зокрема лісового масиву, де я обраний, де я проживаю, з приводу внесення пропозицій до генерального плану розвитку міста Києва. Адже генеральний план розвитку міста Києва, який пропонується зараз, на мою думку і на думку мешканців, не пройшов повної процедури громадських обговорень, необхідних для того, щоб приймати такі важливі питання. Зокрема, так само я отримав інформацію з департаменту містобудування архітектури, що генеральний план вже відповідно завізований всіми структурними підрозділами. І зараз ситуація в тому, що зараз Київська міська рада буде приймати по ньому рішення. Отож, моя вимога надати інформацію, про які громадські обговорення вже були проведені, і моя вимога зупинити розгляд цього питання відповідно до проведення реальних громадських обговорень з людьми. Дякую. Дякую, пане Буділов. Будь ласка, Сергій Гусовський. Дякую. Гусовський, «Самопоміч». Мій запит спрямовується директору департаменту транспортної інфраструктури Київської міської, виконавчого органу Київської міської ради пану Козловському. І це стосується забезпечення зовнішнього освітлення Дарницького залізничного автомобільного мосту. От, якщо як громада знає, це міст був введений в експлуатацію ще в серпні 2011 року, але є абсолютно неприйнятна проблема з його освітленням. Бо вночі там просто нема світла, і це є небезпечним для автомобілістів, і тому мій запит передбачає, по-перше, надати доручення відповідним структурним підрозділам, надати офіційне роз'яснення, чому на Дарницькому мосту відсутнє освітлення, по-перше, і, по-друге, надати доручення також відповідним структурним підрозділам, надати інформацію щодо вартості встановлення і подальшого утримання зовнішнього освітлення, бо так не має продовжуватися. Дякую. Дякую пану Гусовському. Будь ласка, Павло Тисленко. Дякую, головуючий. Дякую, депутати. У мене два питання, які на сьогоднішній день проблемні для нашого району, Дніпровського району, це мікрорайон Деверзе. Питання стосується реконструкції вулиці Алма-Атинській і альтернативного виїзду з мікрорайону Деверзе. По першому питанню хотів би зазначити, що ускладнення цієї реконструкції пов'язане з тим, що на сьогоднішній день шляхопровід, яким користується весь мікрорайон, знаходиться в аварійному стані.
Це величезна небезпека, яка сьогодні відбувається в цей час, коли ми знаходимося в цій залі. Тому я хотів би внести пропозиції до бюджету на наступний рік щодо допроєктування цих двох питань. Перше питання – це реконструкція вулиці Алма-Атинської, друге питання – це альтернативний виїзд через вулицю Довбиша. Дякую. Ще раз наголошую про актуальність цих питань.